ви не можете зробити заключну обробку, тому що на деревах зелене листя, є листя, йде дощ, ви захворіли, чи у вас взагалі немає часу. Що робити? Ми робимо заключну обробку, коли температура не нижче, плюс 4, коли суха погода. І це не обов'язково жовтень, листопад, це може бути і грудень. Плюс 4 – це середньодобова температура. Якщо вночі мороз мінус 3, а в день плюс 4, вже пізно робити оприскування. Або ми чекаємо, коли повернеться тепло і буде стабільна низька плюсова температура і в день, і вночі. Або хоча б вночі, щоб був 0 градусів. Чому не можна робити оприскування по зеленому листу? Тому що зелене листя – це ознака того, що є сокорух, ще життя в цьому дереві триває і триває. І коли ми застосовуємо в заключній обробці розчин висококонцентрований, то ми якби штучно припиняємо ось це життя. Це стрес для рослини, це буде опік для листя. Якщо рослина вже змінює забарвлення листя, воно вже поступово опадає, вже ви бачите голе гілля, стовбур, і ви приїхали на дачу, немає можливості більше приїздити і робити це оприскування, то зробіть його саме в той час. Нічого страшного не буде. Рослина вже вам показує, що я вже засинаю. Будь ласка, обробляй мене. Якщо на деревах поодинокі листочки, які вже подув вітерець, вони самі опадають, ми можемо робити заключну обробку. І вже гілля голе, пагони голі, розчин буде дуже міцно лягати на поверхню. Спочатку обрізка, потім обробка. Якраз зрізи ми обробляємо розчином. Якщо є плоди, які уражені шкідниками чи хворобами, бажано їх прибрати. Ще тільки середина листопада, ще не зима. Є квіти, які тільки розпускаються, тому є час для заключної обробки.